Самотня жінка, дитина війни, живе сама у коридорі власної квартири. До людей говорить крізь постійно відчинені двері. Пані Станіслава ходити не може, ноги відмовляють. Каже, що немає родичів, які б допомогли. Дякує лише патрульним, яких періодично викликає. Ті купують продукти і лампочку вкрутили. У селі була сестра, я туди, син, ну до мене посилав туди людей. Такого года, як я умерла, знаєте, нема нікого. Ну, а я діти війни. Живе вона в будинку на Київській, 52. Сусіди з під'їзду скаржаться, що зазвичай вхідні двері в квартиру пенсіонерки відчинені і неприємний запах поширюється поверхами. Кажуть, раніше годували сусідку. Людина, яка неадекватна, мене. Ось ти можеш принести їсти, а тебе те потім покриває і прикльонами, і це хай скажуть. А ви її приносили якось, так? Я, всі сусіди її носили їсти. Зараз ніхто її, мабуть, вже не носить їсти. Це когось хтось забігли і забіжить, це приносить їсти, все. І собака в неї живе, яка це собака. Це людина, яка не ходить в туалет, ну я маю на увазі, чи вона ходить, не ходить в туалет. Смрад, мухи зелені літають. Це що зараз не воняє? Щоб ви знали, як воно воняє, як жара була. А пенсіонерка просить про допомогу. Каже, хоча б гарячої страви, аби не їсти самі лише сухарі. Просить старенька і візок, аби хоч зрідка вийти на двір. От чому діло, хай мені є такі тачанки. Радьмо, щоб у мене говорило, і телефон. Ти дивіться, півтора года я гарячої пісці не їм. Ніхто мені не носить. Жінка показує єдиний документ – посвідчення дитини війни. А от паспорт, каже, вкрали. Паспорт вкрали в мене тут, знаєте. Вкрали? А хто, ви подавали кудись заяву за це? Я не дивлю. Я починати була оформлятися, щоб мені гарячу пісту приносили, положено мені, розумієте. І ці є. Як сказати, продукти. Сусіди налаштовані рішуче звертатись до соцслужб, аби жінці призначили соцпрацівника або забрали до центру допомоги. Сусідка Наталія каже, уже звертались і до міської ради, але результату немає. Ну да, в соцслужби напишемо міську раду. Я не знаю, хай приймають рішення. Чому міську раду років два, навірно, як вона тільки почала сидіти. Ми писали за приходила комісія. Вона ж нікуди не хоче йти. Наш в хату нікого не пускає. Вона початкового лікаря не пустила. Журналісти СК1 звернулись до департаменту праці та соціального захисту населення Житомирської міської ради. Там пообіцяли розібратись у ситуації та прийти до літньої жінки із комісією та медпрацівниками. Ніна Корецька, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.